Вони візуально подовжують ноги, додають стрункості та прикрашають жіночий образ. І з ними будь-який стильний лук виглядатиме ще більш виграшно. Тож вони давно посіли почесне місце в гардеробі кожної модниці. Усе це про туфлі на підборах. Дніпрянка Марія пильно слідкує за модою. І нерідко саме каблуки додають її образу ще більше витонченості та краси. Дівчина каже, вона віддає перевагу зручності та комфорту. Але заради гарного вигляду час від часу готова і потерпіти. Мені удобніше ходити в кросівках, тому що це удобно, практично. І, як мені кажеться, каблуки зараз дівчатки стали намного менше носити, тому що зараз всі більше беспокоїться іменно о своєму комфорті. Каблуки, звісно, це красиво, але, во-первых, це не завжди уместно і не завжди удобно, тому що лично у мене на каблуках ноги дуже устають, і максимум, що я можу витерпіти в них, це 2-3 часа, більше ходити я не можу. Якщо ви все ж таки вирішили придбати взуття на підборах, важливо розуміти, де і як часто ви його носитимете. Експерти кажуть, надавайте перевагу туфлям зі зручною колодкою, а замість шпильки обирайте стійкий каблук. Важливе і його правильне розташування. Він має бути під центром п'ятки. Наголошують, у вибраній парі стопа повинна почуватися вільно, бо ж влітку ноги часто набрякають, а взимку невеликий додатковий об'єм дозволить зберігати тепло. Продавці в магазинах діляться, з кожним роком сантиметри на жіночих підборах зменшуються. Жінки обирають комфорт. Наші жінки, мабуть, із нашого образу життя, із-за того, що всі дуже багато ходять, дуже багато стоять на ногах в течение дня і роботи, то вони, звісно, смотрять більш низький каблук. Всі більше гоняться за практичністю, за удобством. І зараз производители стараються адаптувати і совміщати, щоб це було і стильно, і удобно, і комфортно. Любительки бути на висоті за життя проходять на підборах до 15 тисяч кілометрів. Але за красу доводиться платити, говорять медики. 90% жінок через високі підбори мають деформовані стопи. Тому фахівці одноголосно радять купувати взуття на низькому ходу, аби каблук не перевищував 1.5 сантиметра. Широко бутують мнення, що каблуки висотою 2, 4, 6 сантиметров безопасны. На самом деле они тоже вызывают развитие плоскостопия, только в меньшей степени. При ношении высоких каблуков более 5-6 часов в неделю гарантированно вызовут заболевание стоп. Вопрос только когда. У кого-то это может быть через год-два, а у кого-то через 10-15 лет. Лікарі переконують, зовнішній вигляд, звісно, важливий, але понад усе треба дбати про здоров'я. Інакше з віком не те, що на підборах, але й в звичайному взутті буде важко ходити. Тому прихильницям шпильок слід пам'ятати. Єдине, що ніколи не виходить із моди – здоров'я. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».